Книга шоста Жавер. Розділ перший. Початок відпочинку» Длен звелів віднести Фантіну до лікарні при будинку, де жив він сам, і доручив її сестрам жалібницям, які вклали Фантіну в ліжко. Її напала пропасниця. Частину ночі вона марила і кричала, а потім заснула. На другий день, прокинувшись опівдні, вона почула чиєсь дихання близько біля ліжка. Фантіна розсунула завісу і побачила пана Мадлена, який дивився на щось над її ліжком. Простеживши за його поглядом, вона побачила прибите до стіни розп'яття. Пан Мадлен здавався тепер Фантіні преображеним і оточеним якимось сяйвом. Він начебто молився. Фантіна Довго дивилась на нього, не наважуючись перепинити його, але нарешті несміливо спитала, Що це ви робите? Пан Мадлен стояв так уже цілу годину, дожидаючи, щоб Фантіна прокинулась. Він узяв її руку, помацав пульс і собі спитав: Як ви себе почуваєте? Добре. Відповіла Фантіна, я поспала, і мені, гадаю, покращало це пройде. Пан Мандлен, не мовчув тільки її запитання, сказав, відповідаючи на нього Я молився страдальцеві там угорі. І мислено додав І за страдальницю тут унизу. Протягом вечора і ранком пан Матлен збирав відомості і тепер знав усе йому в усіх її подробицях була відома трагічна історія Фантіни. Ви багато перетерпіли, бідна мати. О, не скаржіться на це, бо вам судилася доля вибранців. Це таким шляхом творять люди ангелів. Але то не провина їхня. Бо іншого способу вони не знають. Те пекло, бачте, з якого ви тільки вийшли, є перший крок до раю. Починати треба було з нього. Він глибоко зітхнув. Фантіна всміхнулась до нього прекрасною усмішкою, у якій бракувало двох зубів. Тієї ж таки ночі жавер написав листа. І ранком сам одніс його на Монтрельську пошту. Він був до Парижа і адресований панові Шабульє, секретареві пана префекта поліції. Історія в Кордегардії набула вже розголосу, і завідувачка пошти та кілька інших осіб, які бачили той лист перед відправленням і впізнали на конверті почерк Жавера, думали. Що він подає у відставку. Пан Мадлен поспішив написати тенардіє. Фантіна заборгувала їм 120 франків. Він послав їм 300, просячи взяти з цієї суми борг Фантіни і зараз же доставити дівчинку у Монтрель, де на неї чекає її хвора мати. Це вразило тенардіє. Чорт візьми. Сказав він своїй дружині. Ми не будемо випускати з рук малої. Цей жайворонок стає тепер для нас дійною коровою. Я здогадуюсь. Якийсь бевсь закохався в матір. Він відповів дуже спритно скомпонованим рахунком на 500 франків з чимось. Туди ввійшли два, безперечно, правдиві рахунки на 300 франків один від лікаря, другий. Від аптекаря, що лікували і постачали медикаменти під час тривалої хвороби азельми та епоніни. Козета ж, як ми вже казали, не хворіла зовсім. Справа тут була надзвичайно проста і полягала лише у заміні імен. Унизу рахунку Тенардіє дописав Одержано 300 франків. Пан Мадлен зараз же послав ще триста франків і написав Швидше привезіть козету. Ого, сказав – «дитину ми не пустимо. А Фантіна не одужувала. Вона все ще була в лікарні. Сестри спершу прийняли і доглядали цю жінку з огидою в душі. Хто бачив реймські барельєви, той пам'ятає закопилені губи мудрих дів, які дивляться на дів нерозважливих, стародавня зневага висталок до повій – це один з найбільш глибоких інстинктів жіночої гідності, відчувала його й сестри, і в них його збільшувала ще й релігія. Проте за кілька днів Фантіна обеззброїла їх. Вона знаходила якісь особливо смиренні та ніжні слова, а материнські почуття, що жили в ній, зворушували. Сестри чули, як одного дня, маячи в гарячці, Фантіна сказала Я була грішницею, але коли зі мною буде моя дитина, це означатиме, що Бог простив мене. Поки я була поганою жінкою. Я не хотіла, щоб козета жила зі мною. Я не могла б знести її сумного здивованого погляду. Коли ж козета буде тут, я почуватиму на собі благословення Боже. Мені покращає, коли я буду дивитись на цю невинну істоту вона нічого не знає. Це ангел сестриці. У такому віці в них ще не відпадають крила. Пан Мадлен двічі на день відвідував її, і кожен раз вона питала в нього чи скоро я побачу мою козету? Може, навіть завтра, відповідав він. Я чекаю її приїзду щохвилини. Бліте обличчя матері починало сяяти. О, яка щаслива буду я тоді. казала вона. Ми тільки но сказали, що Фантіна не одужувала навпаки, здоров'я її щотижня гіршало жменя снігу, притиснута до голої шкіри між лопатками, спричинилася до того, що хвороба, яка таїлася в ній довгі роки, стала бурхливо розвиватися в той час у вивченні та в лікуванні хвороб легень. Починали вже керуватись цінними вказівками Лаеннека. Вислухавши фантіну, лікар похитав головою. Ну, що? спитав його пан Мадлен. Є в неї дитина, яку вона б хотіла побачити? спитав лікар. Є. Тоді швидше привезіть її. Пан Мадлен здригнувся. Що сказав лікар? Спитала в нього Фантіна. Пан Мадлен примусив себе всміхнутися. Сказав, щоб швидше привозили вашу дитину. Це поверне вам здоров'я. О, він має рацію. скрикнула Фантіна. Чому ці тенардіє тримають у себе мою козету? Але вона незабаром приїде. Тоді я буду зовсім щаслива. А тенардіє не пускали дівчинку і наводили силу незграбних причин. То козета трохи не здужає, щоб їхати, то залишаються ще невеликі кричущі борги, які він з'ясовує. І таке інше, і таке інше. Я пошлю когось по козету. сказав батько Мадлен. А буде треба, то поїду й сам. Під диктовку фантіни. Він написав підписаного нею самою такого листа Панові Тенард'є, ви передасте козету пред'явникові цього, всі ваші дрібні борги будуть сплачені. Маю за честь залишатися з пошаною Фантіна. Тим часом сталася важлива подія хоч як старанно обтісуємо ми таємничу брилу. Що з неї зроблене наше життя, а чорна жилка долі завжди знову показується на ній. Розділ другий Як Жан може стати шаном. Одного ранку, коли пан Мадлен сидів у себе в кабінеті, заздалегідь упорядковуючи деякі спішні справи Мерії на той випадок, якби він вирішив їхати до Монфермейля сам, йому доповіли, що інспектор поліції Жавер просить дозволу поговорити з ним. Почувши це ім'я. Пан Мадлен не міг побороти в собі якесь неприємне почуття. Після сцени в поліційному бюро жавер більше, ніж будь-коли уникав його, і відтоді вони ще не бачились. Хай увійде, сказав пан Мадлен. Жавер увійшов. Пан Мадлен з пером у руці сидів біля каміна, втупивши очі в справу, яку він перегортав. Та робив у ній нотатки це були скарги на управу шляхів за недодержання нею законних правил. Він не кинув своєї праці для жавера. Він мимоволі згадав підолашну фантіну і вирішив бути холодним, мов крига. Жавер поштиво привітав пана мера, що сидів спиною до нього. Пан Мер не глянув на жавера. І робив далі свої нотатки. Жавер ступив два чи три кроки і зупинився, не порушуючи мовчанки. Фізіономіст обізнаний з натурою жавера фізіономіст, який довго вивчав цього дикуна на службі в цивілізації, цю чудну суміш римлянина, спартанця, ченця та капрала, цього шпигуна, нездатного брехати. Цього непідкупного поліцая, фізіономіст, знайомий з його давньою прихованою ненавистю до пана Мадлена та з їхньою суперечкою за Фантіну, побачивши жавера в цей момент, спитав би себе, що сталося? Для того, хто знав цю пряму, ясну, щиру, чесну, сувору і жорстоку вдачу. Було очевидно, що жавера мучили якісь серйозні переживання. Жавер не мав у душі нічого, що не відбивалося б на його обличчі. Як усі запальні люди, він дуже швидко переходив від одного настрою до другого, але ніколи ще фізіономія його не мала такого дивного та несподіваного виразу. Увійшовши в кабінет, він уклонився панові Мадлену. І в погляді його не було ні злоби, ні гніву, ні недовір'я. Він зупинився за кілька кроків позад крісла мера і стояв там майже в позі покараного, непозбавленої наївної і холодної грубості людини, яка ніколи не була м'якою, але завжди була терплячою. Він стояв, не кажучи ні слова. Не роблячи жодного руху, із істинним смиранням, і спокійною покірливістю чекав, коли пан мер буде ласкавий обернутися до нього. Стояв серйозний, з капелюхом у руці, спустивши очі, з виразом середнім між виразом солдата, який стоїть перед офіцером, і виразом злочинця, який стоїть перед суддею. Всі почуття, як і всі спогади, що їх можна було б сподіватися від нього, зникли. На цьому непроникливому і простому, мов граніт обличчі, лежав тільки похмурий сум. Вся його постать дихала смиренням, твердістю і якоюсь небоязкою пригніченістю. Нарешті пан Мер поклав на стіл перо. І напів обернувся. Ну, що сталося? У чому справа жавер? Жавер з хвилинку помовчав, немов збирав докупи думки. А тоді, з якоюсь журною врочистістю, непозбавленою про те простоти, відповів: Справа в тому пане мер, що зроблено злочин. А саме? Один урядовець нижчого рангу допустився якнайсерйознішої непочтивості відносно високої урядової особи. Виконуючи свій обов'язок, я й прийшов довести про це до вашого відома. Хто ж той урядовець нижчого рангу? спитав пан Мадлен. Я, відповів жавер. Ви? Я. А яку ж то урядову особу ображено? Вас, пане мер. Пан Мадлен випростався в своєму кріслі. А жавер з тим же суворим виглядом і спущеними долі очима вів далі? Я прийшов просити вас, пане мер, зажадати від уряду мого звільнення. Вражений пан Мадлен тільки відкрив рот. Але жавер не дав йому вимовити й слова. Я, скажете ви, міг би й сам подати у відставку, але цього замало. Подати у відставку це був би почесний вихід. А я провинився і мушу бути покараним. Мене треба вигнати. Після паузи жавер додав: Ви були якось несправедливо суворі зі мною, пане мер. Будьте ж сьогодні суворі по справедливості. Ага, навіщо ж? скрикнув пан Мадлен. Що то за нісенітниці ви верзете? Що означає все це? Де той злочин проти мене? Що ви мені зробили? Чим завинили переді мною? Ви обвинувачуєте себе, хочете, щоб вас змістили? Вигнали, поправив жавер. Нехай вигнали. Все це дуже добре. Але я не розумію нічого. Зараз розумієте, пане мер. Жавер зітхнув із самого споду грудей і тим самим холодним і сумним тоном продовжував. Пане мер. Шість тижнів тому, внаслідок відомої вам сцени через ту жінку, я розлютився і подав на вас донос. Донос? Префектові поліції у Парижі. Пан Мадлен. Який сміявся так само рідко, як і жавер, зайшовся сміхом. Як на мера, що замахується на права поліції, як на колишнього каторжника. Мер пополотнів жавер, який не підводив очей, провадив далі. Так я гадав. Думки про це з'явились у мене вже давно. Схожість, відомості, що їх ви збирали в Фавролі. Ваша міцна спина, пригода із старим фошлеваном, ваша спритність у стрільбі, ваша нога, яка трохи волочиться. Та хіба перелічуєш усе дурниці, але я вважав вас за Жана Вальжана? Кого? Як ви його назвали? Жана Вальжана. Це один каторжник, якого я знав 20 років тому, коли служив за доглядача на галерах в тулоні. Вийшовши з каторги, цей Жан Вальжан обікрав, переказують якогось єпископа, і вчинив ще одну крадіжку на великому шляху, із зброєю в руках, пограбувавши якогось савояра. Ось уже вісім років, як він десь ховається, і його шукають. Я думав, зрештою, я зробив таке мною керував гнів, і я подав донос на вас, префектурі. Пан Мадлен, який щойно знову взявся за папку із справами, спитав абсолютно байдужим тоном. І що ж відповіли вам, що я божевільний? Ну, «Ну, і мали рацію. Добре, що ви самі визнаєте це. Доводиться, бо знайдено справжнього Жана Вальжана Аркуш паперу. Що його тримав пан Мадлен, вислизнув у нього з рук. Він підвів голову, пильно глянув на жавера і невіддаваним тоном протяг: а... справа стоїть так, пане мер, пояснив жавер. Десь тут, поблизу Елі-Лего-Клоше, жив один добродій, дядько Шанматьє на ім'я. То було щось злиденне. На нього не звертали уваги. Чим живуть люди такого сорту, невідомо. Нещодавно цієї осені дядька Шанматьє арештували за крадіжку яблук, з яких роблять сидр у маловажно у кого. Була крадіжка перелазіння через мур, поламані віти дерев. Того шанматьє заарештували. В руках він мав ще галузку яблуні, негідника посадили. Досі це була звичайна справа. Підлегла поліції. Але тут вплутується проведіння. Тюрма у них в поганому стані, і слідчий переводить Шан-Матьє до департаментської в'язниці в, в Аррасі. А в цій Арраській в'язниці живе бреве, колишній каторжник, засуджений не знаю за що, і за добру поведінку зроблений помічником воротаря тюрми. Не встиг Шан-Матьє, пане мер вийти з екіпажа, як бреве закричав. Еге, та ж я його знаю, це колишній галерник. Ану, гляньте на мене, приятелю, ви Жан Вальжан. Жан Вальжан, хто цей жан Вальжан? удає здивований Шан-Матьє. «Не Не придурюйся, каже бреве, ти жан Вальжан. Ти був на каторзі в тулоні двадцять років тому, ми були там разом. шан Шан-Матьє, звісно, заперечує починають докопуватись. І що ж виявляється? Цей Шан-Мат'є років з 30 тому, працював як підрізальник дерев по багатьох місцях і, між іншим, у Фавролі. Тут сліди його губляться. Через довгий час його бачать в оверні, потім в Парижі, де він каже був каретником і мав дочку пралю. Але це ще не доведено. Одним словом, жив у тих краях. Ну, а хто був жан Вальжан перед тим, як його прислано на галери? Підрізальником дерев. Де? У Фавролі. Ще одна подробиця Того Вальжана звали Жаном, а дівоче прізвище його матері було Матьє. Що є природнішого, ніж те, що, вийшовши з каторги і бажаючи сховатись, він узяв прізвище своєї матері і став називатися Жан Матьє? Їде він до Оверна. З Жана місцева вимова робить шана, і звуть його Шан-Мат'є. Наш добродій не заперечує. І ось він перетворився вже на Шан-Мат'є. Ви стежите за мною, правда? Збирають відомості у фавролі. Нікого з родини Жана Вальжана там більше немає, ніхто не знає, де вони. У такого класу людей зникають, часто, знаєте, цілі родини шукають і не знаходять більше нічого. Цей народ, як порох, якщо вони не грязь. До того ж, уся історія розпочалася років тридцять тому, і в Фавролі не залишилось уже нікого, хто знав би жана Вальжана. запитують Тулон. Крім бреве, там є ще тільки два каторжники, які бачили Жана Вальжана. Це засуджені на довічне ув'язнення кошпаль і Шанід'є. їх беруть з тюрми, привозять до Арраса. І зводять з удаваним Шан-Матьє. вони не вагаються для них, як і для бреве, це жан Вальжан, той же вік, 54 роки, та ж таки зовнішність, словом, та сама людина. Саме в цей час я надсилаю мою заяву паризькій префектурі. Мені відповідають, що я з'їхав з глузду і що жан Вальжан тепер в арасі, ар в руках правосуддя. Уявляєте собі, як я здивувався. Я ж був певний, що він у мене тут. Я пишу панові слідчому. Він викликає мене до себе. Мені приводять того, Шан-Мат'є. Ну, перебив його пан Мадлен. Пане мер! відповів жавер зі своїм непідкупним, сумним виглядом. Правда мусить бути правдою. Мені досадно, але жан Вальжан. Той чоловік. Я теж упізнав його. Ви певні? Дуже тихим голосом спитав пан Мадлен. Жавер зайшовся журним сміхом, властивим, глибокому переконанню. О, цілком. Він на мить замислився. Механічно взяв кілька щепок Тирси для притрушування чорнила, що лежала в чашечці на столі. І додав. Більше навіть, тепер, побачивши справжнього Жана Вальжана, я просто не розумію, як могло спасти мені таке на думку. Прошу вас пробачити мене, пане мер. Звертаючись із цими благаючими словами до того, хто півтора місяці тому образив його присутності всієї кондегардії і сказав йому: Вийдіть, жавер, ця пихата людина. Несвідомо для самого себе був повний простоти і гідності. На його прохання пан Мадлен відповів лише різким запитанням І що ж каже той чоловік? Та що ж, пане мер, його справи погані. Якщо він жан вальжан, то це значить рецидив перелізти через мур, зламати галузку, вкрасти яблука. Це пустощі для дитини. Проступок для дорослого і злочин для каторжника. Справу цю розглядатиме не виправна поліція, а суд з присяжними тут вже буде не кількаденне ув'яснення, а то вічні галери. А потім є ж іще історія з маленьким савояром, за яку, сподіваюсь, теж згадають є чого захищатися, правда? Звичайно, для всякого іншого, тільки не для Жана Вальжана. Але Жан Вальжан хитрюща штука. Я впізнаю його із цього. Хтось інший, почувши, як його підпікає, почав би шаленіти, кричати. Чайник же кипить на вогні. Казати, що він не жан Вальжан тощо. А той удає, ніби не розуміє. Твердить собі я Шан Матьє і нічого більше не знаю. Він прибирає здивованого вигляду, придур'ється, ніби так краще. О, це спритна шельма. А втім, докази однаково проти нього. Четверо людей впізнали його, і старого негідника, напевне, засудять. Справу передано до суду з присяжними в арасі. Я їду туди, щоб давати свідчення. Мене викликають. Пан Матлен, знову нахилившись над столом, повернувся до своєї папки і, спокійно перегортаючи аркуші, то читав їх. То писав, як дуже заклопотана людина. Ну, годі, жавер. Звернувся він нарешті до інспектора. Всі ці деталі, правду сказати, цікавлять мене дуже мало. Ми гаємо час, а в нас вже спішні справи. Ви, жавер, зараз же підете до бюзоп'є жінки, яка торгує травами на вулиці Сен-Сов. Скажете їй, щоб подавала скаргу на візника П'єра Шанелона. Цей брутальний чоловік мало не роздушив її з дитиною. Він мусить бути покараний. Потім ви підете до пана Шарслея на вулиці Монтр де шампіньї він скаржиться на те, що дощова вода з ринви сусіднього будинку ллється на його садибу і підмиває фундамент його дому. Потім вам треба буде встановити порушення поліційних правил, про які мені пишуть на вулиці Гільбур у вдови доріс і на вулиці Гроблан у мадам Рене де Боссе та скласти протоколи. Але я даю вам забагато роботи. Ви ж, здається, будете відсутні. Ви нібито казали мені, що через тиждень або півтора їдете в тій справі до Арраса. Раніше, пане мер. А коли? Я, здається, мені казав панові меру, що суд буде завтра, і що сьогодні ж увечері від'їжджаю туди диліжансом? Пан Мадлен зробив непомітний рух. А скільки часу триватиме процес? Не більше як один день. Вирок буде оголошений найпізніше завтра вночі. Але я не чекатиму на нього. Бо він заздалегідь відомий. Я повернусь сюди, як тільки дам свідчення. Добре, сказав пан Мадлен і жестом руки відпустив жавера. Жавер, проте, не пішов. Вибачте, пане мер, промовив він. Що там іще у вас? спитав пан Мадлен. Мушу нагадати вам одну річ, пане мер. Яку? Ту, що мене треба змістити. Пан Мадлен устав. Ви чесна людина, жавер, і я поважаю вас. Ви перебільшуєте свою провину. Ідеться ж про образу, яка стосується тільки мене ви варті підвищення, а не пониження. Я хотів би, щоб ви залишалися на своєму місці. Жавер. Глянув на пана Мадлена щирим поглядом, в глибині якого була видна, здавалось, його малоосвічена, але сувора, чиста совість, і спокійним тоном відповів: Я не можу дати на це мою згоду, пане мер. Та справа ж, повторюю, стосується тільки мене. Але охоплений єдиною думкою, жавер провадив далі щодо перебільшення, то я зовсім не перебільшую, я міркую ось як, я безпідставно вас запідозрив. Воно ще нічого. Ми з нашим фахом маємо право підозрювати, хоч підозрювати вищих за себе це вже зловживання тим правом. Але я, не мавши жодних доказів, з єдиною метою помститися, подав донос, як на каторжника, на вас, людину поважну, мера. Адміністративну особу. Це вже серйозно, дуже серйозно. Я, представник влади, у вашій особі образив владу. Якби те, що вчинив я, зробив хтось з моїх підлеглих, я визнав би його негідним своєї посади і вигнав зі служби. Ну, дозвольте, пане мер, ще одне слово. В своєму житті я часто бував суворий, до інших. І це було справедливо. Я робив правильно. Якби тепер я не поставився суворо до самого себе, то все, що я робив справедливого, стало б несправедливим. Хіба себе я мушу щадити більше, ніж інших? Ні. Як? Я, значить, був здатний карати лише інших, а не себе. Але тоді я був би негідником. І ті, хто називають мене падлюкою жавером, мали брацію. Я не хочу, щоб ви виявляли вашу добрість відносно мене, пане мер. Ваша добрість до інших досить попсувала мені крові, і для себе я її не бажаю. Добрість, яка виявляється в тому, щоб давати перевагу повії над буржуа, службовцеві поліції над мером тому, хто стоїть на нижчому щаблі над тим, хто стоїть на вищому. Таку добрість я називаю шкідливою. Саме вона і дезорганізує суспільство. Боже мій, як легко бути добрим, а бути справедливим важко. От були б ви тим, за кого я вас вважав, то не виявив би я до вас жодної добрості. Ви побачили б. Ставитись до себе самого пане мер. Я мушу так, як ставився б до всякого іншого. Коли я приборкував злочинців, коли я жорстоко поводився з різними негідниками. Я часто говорив собі дивись ти в мене, якщо схитнешся колись або я впіймаю тебе на гарячому. Я схитнувся. Я впіймав себе на гарячому. Тим гірше, мене треба усунути, звільнити, вигнати. І це буде добре. Я маю руки, я працюватиму біля землі. Мені однаково. Службова користь, пане мер, вимагає прикладу. Я прошу вас. Щоб інспектора Жавера було знято з посади. Все це було вимовлено скромним, гордим, розпачливим і переконаним тоном, що надавав якоїсь особливої величності цьому дивному чесному чоловікові. Побачимо, відповів йому пан Мадлен і простяг до нього руку. Жавер відступив і суворим голосом сказав. Простіть, пане мер, але цього не може бути. Мер не подає руку шпигунові. І додав крізь зуби. Так, шпигунові, відтоді, як я зловжив моєю поліційною владою, я не більше як шпиг. Потім жавер глибоко вклонився і пішов до дверей. Там він обернувся і, не підводячи очей, промовив я продовжую служити, пане мер, доки мене не замінять. Жавер вийшов. Пан Мадлен, усе ще замислений, прислухався до твердих, упевнених кроків, що віддалялися по коридору.